Це Шарік. Той самий елітний пес, якого слуга народу Євген Брагар пропонував продати, аби розрахуватися за газ. Шаріку 14 років і він майже сліпий. А це баба Люба, власниця собаки. Їй 66. Це вона в прямому ефірі запитала народного депутата, як їй прожити на пенсію 2 тисячі, коли за комуналку має заплатити 2650 гривень. Як пан Олександр сказав, що собака якийсь там в дворі. Якщо елітні породи в дворі, то, вона може його продати. 2 тисячі, та ми можемо зараз зарплати, як сказав. Елітні породи. Якщо елітні породи, то що? То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити. Ясно? Відповідь пенсіонерку вразила. Хай лучше мозги свої продасть і знатиме, що кому казати. Надо думати. Баба Люба зізнається, голосувала за слугу народу. Сподівалася на краще. А за кого ви голосували? За слуга народу. Як вам тепер його? Недовіра, зовсім ніякої довіри тепер. І на краще, мабуть, воно не буде. В Аджамці на торішніх виборах «Слугу народу» підтримало 78% людей. Заява нардепа викликала в жителів обурення. Селяни, дізнавшись, що до баби Люби приїхали журналісти, влаштували сходку на її підтримку. Людина, яка отримує щомісяця 200 тисяч зарплати, вона не може зрозуміти нужди пенсіонерки, яка отримує 1,5 або 2 тисячі пенсії. Тепер громада села запрошує нардепа в Аджамку поспілкуватися особисто і чекає від нього вибачення перед бабою Любою. І сьогодні що ми робимо? Продамо собаку, а завтра батьківщину? Тобто друзі не продаються. І я вважаю, що ми спільно з паном Євгеном, народним депутатом, можемо розробити законопроект, тому ми офіційно з громадою запрошуємо його на гостини до Аджамської громади. В Аджамці живе 3,5 тисячі людей. Більшість хат у селі опалюється газом. Селяни планують звернутися до громадської ради при облдержадміністрації, аби розглянути тарифне питання. Люди обурені цим всім, що нам добавляють, в людей не вистачає пенсії заплатити за газ, той самий. Ну, ми спробуємо через громадську раду якось вирішити цю проблему. Чи може, щоб відмінили ці платіжки за транспортування. Кінолог із Аджамки Валентин займається собаками 10 років, але продавати їх, щоб розрахуватися за газ, не готовий. Я, наприклад, маючи таких собак, да, я не готовий продати собаку, щоб заплатити за газ. Треба продати тільки дві, щоб за опалювальний сезон заплатити. Як це продавати живе существо за розрахунок газу? Це такого, я не знаю, не в одній країні такого немає. Заява Євгена Брагара обурила не лише жителів Аджамки, а й загалом українців. Втім, люди знайшли, що сказати парламентарю. Користувачі соцмереж другий день глузують із нардепа і створюють різні фотожаби. Окрім смішних картинок, нафантазували і появу нової української валюти – песо. Що, ми з радою йдемо платити за газ. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.